З початком повномасштабної російської агресії значна кількість українців була вимушена покинути свої домівки. Вирішення питань щодо надання допомоги ВПО – пріоритетний напрям роботи державних структур. Про соціальні послуги, які надає служба зайнятості вимушеним переселенцям з урахуванням їх інтересів та професійного досвіду, розповіла Наталія Куценко, заступниця начальника управління реалізації політики зайнятості в Сумській області. Протягом поточного року користувались послугами служби зайнятості 1120 безробітних із числа внутрішньо переміщених осіб. У Сумській філії 476 осіб, у Шосткінській – 266, в Охтирській – 180, Канатопській – 118, Ромінській – 80 осіб. Отримували допомогу по безробіттю 779 внутрішньо переміщених осіб. Державна служба зайнятості є посередником на ринку праці між нашими клієнтами. Це як шукачі роботи, так і роботодавці. І всі послуги, які надає Державна служба зайнятості, націлені на задоволення їх потреб. По-перше, наша служба зайнятості організовує тимчасову зайнятість для наших клієнтів безробітних, для того, щоб в період, коли йде пошук їм постійної роботи, вони мали можливість попрацювати, мали можливість отримати заробітну плату. Цей період їх буде зараховуватись до страхового стажу. Це організовуються громадські роботи, тимчасові роботи та суспільно корисні роботи. У нас діє ще така наша активна послуга – це навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, щоб наші громадяни мали можливість опанувати нову професію актуальну на ринку праці, отримати нові знання, вміння, навички, для того, щоб прискорити їх працевлаштування. Після проходження професійного навчання наші клієнти всі працевлаштовуються. Так, протягом поточного року проходили професійне навчання за направленням Державної служби зайнятості 34 внутрішньо переміщених особи. Протягом цього року Сумським обласним центром зайнятості забезпечено роботою на різногалузевих підприємствах області понад 200 внутрішньо переміщених осіб. Станом на кінець жовтня у статусі безробітних перебувають ще близько 400 людей. З метою сприяння зайнятості внутрішньо переміщених осіб, мотивації роботодавців до працевлаштування даної категорії громадян, Державна служба зайнятості реалізує програми компенсації витрат на оплату праці за працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб. Програми надають можливість отримати компенсацію на оплату праці за працевлаштованих зареєстрованих безробітних із числа внутрішньо переміщених осіб. Розмір компенсації складає фактичні витрати на оплату праці, але не вище двох мінімальних заробітних плат, встановлених законодавством на момент виплати. На сьогоднішній день це 13 400 гривень. Загальна тривалість виплати складає 6 місяців. Також внутрішньо переміщені особи мають можливість долучитися до урядового проєкту «Є робота» та отримати мікрогрант на власну справу. Дана програма працює вже більше року і за цей час стала досить затребуваною серед громадян. Мікрогранти надаються на відкриття або розвиток власного бізнесу терміном на 36 місяців. Обов'язкова умова отримання мікрогранту – створення одного-двох робочих місць в залежності від суми мікрогранту. Розмір мікрогранту складає від 50 тисяч до 250 тисяч гривень. За 36 місяців сума гранту повертається у вигляді сплачених податків. Так, з початку вступу в дії даної програми 7 внутрішньо переміщених осіб отримали мікрогрант. За наступними напрямами діяльності – так, надання медичних послуг, виробництво в'язаного одягу, діяльність у сфері харчування, швейна справа тощо. Користується попитами програма «Ваучер на навчання». Він видається одноразово та дає право безкоштовно пройти навчання за затвердженим переліком Мінекономіки в понад 100 професій та спеціальностей. Розмір ваучеру в межах вартості навчання, але не перевищує 26 840 гривень. Особа, яка хоче отримувати ваучер на навчання, не має бути зареєстрованою в центрах зайнятості як безробітній, але повинна мати професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту. Форма навчання – очна, заочна, дистанційна. На сьогоднішній день ваучер на навчання отримали 50 внутрішньо переміщених осіб. Як наголосила пані Наталія, участь внутрішньо переміщених осіб в різних державних програмах говорить про їх бажання адаптуватися до нових умов життя, активізувати власні ресурси, а Державна служба зайнятості і надалі продовжить цілеспрямовану підтримку громадян.